Сьогодні фрезеровка у мене ГБЦ із Ставрії. Така унікальна головка. Це вже другий проход, ось такого видно. Всередину ще й досі не бере. Її перегріли були. Отако вона фрезерується. Ось видно, де бере, де не бере. Включається всередині ще яма осталась. Коротше, так я її зажав, тому що така головка унікальна трохи. Плоскості другої немає, вона коса. Ось так. Як видно, вона тут на домкратиках виставиться. Хоча можна було, в мене є синусна плита, ось. Можна було на синусні плиті виставитися. Ну, дивився, там дядько Максим виставлявся так. Виставився і я так на домкратиках. Порядка сотки я її виставив по паралельках. І отаку її зараз фрезерну. Отаку фрезерується головка. Так, зажав її. Отаку. Всередині ще яма остається. Зараз буде йти ще один проход. Тут видно. Така ямище ще посередні ще остається. Тут теж не бере ось. І там. Тут поддони поварив із Рено, принесли теж. Тут аж два штуки такі потовкли були. Такі роботи є. Та ці голові попало добре. І дуже третій проход, це вже буде десятку я знімаю. 10 соток. І ще середину не бере. Так, пройшов три проходи, зняв десятку. Ще тут осталась яма, зараз ще раз добавлю ще соток 3. І побачу, може я її уберу вже за цей проход. Четвертий проход іде і ще не бере. Це вже 13 соток. Десь вийде, мабуть, на 15 законно. Зніметься. П'ятий проход іду, півтори десятки зробив. Думаю, вже візьме цю п'ятно, це вже забере. Прийдеться і ще додати, десь на дві десятки, мабуть, вийде сьом, тому що і ще не бере. Заходимо. А, така обновка в мене, купив я полуавтомат Edon MiG-350 такий. Ну, той так стоїть, діод накрився. Ніде нема такого діода. Прийшлося купити новий. Доходжу крайній проход, і того вийшло, знялося дві десятки. З цієї плоскості. Зараз проходить і все. Начисто вже йду. Так вийшло. Така чистота. Ну отак, на цьому все.